14 червня в парафії Христа Царя в Івано-Франківську 12 прихожан приступили до таїнства миропомазання. Катехизм католицької церкви називає конфірмацію таїнством християнської зрілості, яке силою Святого Духа зміцнює чесноти людини. Уділив таїнство миропомазання архієпископ Мячеслав Мокшицький. У своїй проповіді митрополит закликав вірних звертати увагу на присутність Бога навіть у дрібницях побуту і шукати Його волі у повсякденному житті. Кандидатам до таїнства конфірмації під час святої меси товаришували не лише свідки, але й діти, які перебувають на денному таборі при парафії Христа Царя, для яких ця особлива меса дуже сподобалася і запам'яталася. Сьогодні отримати в таїнстві конфірмації, так як апостоли